Ваблять та насторожують. Усе це про гори. З початком лижного сезону люди масово виїжджають на відпочинок. Проте не завжди дбають про власну безпеку. Чи не щодня туристи травмуються чи губляться в Карпатах? Народі кажуть, це біла смерть, сквозні лавин. Тепер є дуже небезпека, тому що є тепер плюсова температура. Дуже небезпека на лавина. І найбільше це є небезпека в горах, це є Мармаровський хребет і Чорногірський хребет, де можна бути майже небезпека в даний час. І це триває до березня місяця, небезпека. Для того, аби ваша подорож у гори була безпечною, рятувальники радять прийти до них та зареєструватися. У разі того, якщо турист загубиться, коло його пошуків в рази звузиться. Першим тим туристам ми радимо в гори йти зареєструвати. Це відділення у нас і в Рахові, є в Ясенях, Лазищині і Квасах. Це реєстрація безкоштовна. Ми порадимо туристам, куди ліпше вибрати кращий маршрут. Можемо сказати, де можна переночувати. Можемо порадити, щоб мали з собою аптечки, снігоступи в даний період, тепер зимою. Лижі, щоб мали. Ну і маршруту, куди вони сподіваються. Ми беремо від них номера телефону і кожного дня ми з ними зв'язуємо, куди вони пішли. В зимовий період рятувальники радять обмежити походи у гори. Краще літом, щоб ходили туристи. Ну і зимою ходять основно екстремали. Ну, не знаю, більше такого. Безпечно мати хороші лижі, хороше спорядження. Ну і зареєструватися, щоб ми знали, куди люди пішли кататися, щоб ми приблизно знали, куди вони пішли. Якщо шукають, починаються роботи, ми не знаємо, куди йти. А якщо приблизно ми знаємо, що вони пішли, наприклад, це на Піп-Іван, це на Говерло, це на Петрос, тоді ми вже приблизно знаємо, куди їх йти шукати. Тож, щоб ваш відпочинок був не тільки цікавим, але й безпечним, обов'язково дотримуйтеся всіх правил поводження у гірських місцевостях.